Перша зустріч з новим керівником регіонального управління Міністерства юстиції, обговорення підсумків 2019 року та публічний аналіз законодавчих змін. До Одеської юракадемії приїхали приватні нотаріуси з південних регіонів країни. Виконувач обов'язків начальника теруправління Тимофій Дудін дав колегам кілька цінних професійних порад та розповів їм, як сприймати початок реформ у галузі. Хочу познайомитись з приватними нотаріусами, донести їм свою позицію, своє відношення до співпраці, до нашої взаємодії управління юстиції з нотаріусами, визначитися з принциповими позиціями, почути проблематику, яка на сьогоднішній день існує в нотаріальній спільноті, ну і працювати надалі, працювати, налаштовуючись на позитивні зміни у майбутньому у нотаріальній спільноті. Ми стоїмо на початку реформування системи нотаріату, ми плануємо надати більше повноважень нашим нотаріам. Наприклад, одне з повноважень – це реєструвати шлюби. Це ті функції, які сьогодні виконують органи державної реєстрації актів цивільного стану. Ми плануємо поступово все-таки перейти до системи латинського нотаріату, коли нотаріальна спільнота буде самоврядною організацією, але це нам в майбутньому, в далекому майбутньому. Я думаю, що це далеке майбутнє має бути трошки ближче, ніж ми гадаємо. Окремо Тимофій Дудін подякував стороні, що приймала гостей. Такі зустрічі в юракадемії стануть доброю традицією, впевнений виконуючий обов'язків начальника Південного управління Мін'юсту. Для нас юридична академія – це альма-матер фактично наших працівників. Ми дуже раді завжди приймати їх на стажування, на пропрактику. Ми товаришуємо з юридичною академією. Ну і матеріально-технічне забезпечення тут на високому рівні.